На Рівненщині встановили пам'ятний знак президенту Росії Володимиру Путіну, однак навряд чи він зрадіє. На в'їзді до районного центру Костопіль встановлена могильна плита, на ній зображення самого Путіна та дата його народження. Року смерті немає, лише число та місяць – 9 травня. Напевно, з натяком на День перемоги над фашизмом. Біля плити наразі фотографуються усі підряд, а от у міліції спершу відкрили кримінальне провадження, а потім його закрили, бо не побачили складу злочину. Могильна плита російському президенту стоїть прямо при в'їзді до міста Костопіль, що на Рівненщині. Це так правий сектор офіційно поховав Володимира Путіна і встановив йому надгробок. На ньому фото і дата народження. Громада Рівненщини, вся України просить правого сектору, щоб привезли ще тіло сюди. Ми постараємося. Тепер до плити звідусіль їдуть люди, щоб сфотографуватися. Дехто привозить із собою вінки. Давно пора ставити йому пам'ятник. Хіба люди так роблять? У мене є внуки. Шестеро внуків. Хлопці, мабуть, з якоїсь сторони, мабуть, може, і правильно зробили. Що він типу, веде себе як фашист, так як от Гітлер вів себе в війну, так і веде він себе. Путін агресор до всього, що там тож не. То не людина, я вважаю. Міліція про надгробок знає. Спершу за даним фактом відкрили кримінальне провадження, але через добу передумали і закрили. Мовляв, немає складу злочину. Відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Проте в ході проведення досудового розслідування ознак складу кримінального правопорушення не вбачається, тому кримінальне провадження по справі буде закрито. Хоча земля, на якій стоїть надгробок і належить місту, зносити його не будуть. Чиновники чекатимуть відповідного рішення з прокуратури, звісно, якщо воно взагалі буде.